красивих, страшно красивих лафетах, пушок. Михайло Грушевський писав, що, мабуть, найбільш красиво і злагоджено ми вміємо хоронити герою. Сумні слова, друзі. Я, можливо, комусь це не сподобається, я кажу ще раз, не варті оті тисячі биків-холоїв, які заслуговують найвищої кари, але не варті вони одного життя, такого як Сергій Мігоян чи Юрій Вербицький, не варті вони. Тому бережімося і думаємо, що є. Що, лікар? Друзі, де лікар? Де? У метро. Чи можна, як ми весь час говоримо, як Ольга Богомолова, можна сюди його транспортувати? Ну, будь ласка, організуйте, чоловіки. Ми тут кожного разу повторяємо, коли погано людині, допомагаємо їй піти до найближчого медичного пункту. Чи ось тут, чи за сценою, чи... Поможіть, будь ласка, чоловіки, самоорганізуйтеся. Я сподіваюся, що все добре. Дайте мені знати, добре чи ні, чи є там вже лікар, чи ні. Ага, бачу. Поможіть, будь ласка. Розступіться до намету. Шановні медики, приготуйтеся, будь ласка, до прийому людини. Шановні медики, тут погано людині. Дай Боже, щоб все було добре. Отже, дорогі братове, я хочу, щоб ми поєднали сьогоднішній день, скорботний день, із тою мудрістю, на жаль, трагічною мудрістю нашої історії, наших історичних постатей, щоб їхні і помилки, і їхня звитяга пішла сьогодні на користь нам. Зараз це, як ніколи, нам потрібно. Я знаю, що зараз стоїть на паузі фільм про ще одну історичну постать Нестора Махна. Хай історія його життя і смерті, його боротьби покаже нам, що коли величезну звитягу наших предків недалеких, коли величезну звитягу і героїзм, масовий героїзм було поєднано із хибною ідеологією, отакою червоною ідеологією анархізму, яка трагедія сталася, можливо, головною причиною нашої поразки, це те, що вони тоді не змогли домовитися. Виниченко, Петлюра, Скоропадський, Махно не змогли. І тому армія Махна, яка у звичайний час мала порядка 40 тисяч, а в момент найбільшого повстання в кінці 19-го року, в листопад-грубень 19-го року, коли він оголосив мобілізацію, то армія його налічувала понад 200 тисяч. Козаків, потужних воїнів, особливо там, на південному сході України. І по всій Україні. Тому що навіть у Холодному Ярі був Холодноярівський полк, який підтримував незалежність України, але був у Чигирині і в Суботові полк братів Коцурів, які були анархістами, які підчинялися. Ось вам трагічно ще одна історія. Як? Один туди тягнув, один мав ілюзії червоні, анархічні, і як вони погубили нашу державу. Тому що Махно був ще не великий воїн, але він боровся проти української держави, тому що він не признавав цю державу. Така була правила анархізму. Хай ця історія її помилки навіть мудрішим, а їхня звитяга 100
сотень тисяч, яких там на Сивачі, на Перекопі, червоні, у спину розстріляли. Пам'ять про цей герой також буде з нами і зробить нас ще і ще сильнішими і мудрішими. Маестро, дякую, батько, не дочекався. Навпаки, у всіх власних порахунках, що мені звинуватили за мене. Проте ці звинувачення мали свої причини. Більшовики вже не вперше обдурювали Махна. Більшовики мали віддати під протекцію Махна, під владу Махна, певний район. Насамперед район Гуляйте на півдні України. І це була умова Махна, який сподівався, що конкретно окремий район він може встановити гармонійне для селян суспільство. Але як їх вивільнити? Як вивільнити від всіх влад, коли навколо існували влади, які головна та боротьба в революції, в громадянській і славищу не за безвладі, а за влади. І він між ними був як між жорновами в даному випадку, із своїми досить нечіткими поглядами, неусвідомленою неможливістю зреалізувати ті плани, які у нього десь там лаються в голові. Червоний Наполеон Троцький волав. Враги робочої крестьянської Красної Армії, кулаки, погромщики, бандити-махновці будуть безпощадно роздавлені регулярними стойкими надіжними частями. Банда не може бути 100 тисяч, 80 тисяч банда не може бути. Напевно, 10 тисяч сотень банда, правда? Це якесь формування, хай партизанське, але формування. Через те, очевидно, ми маємо всі підстави говорити про цю українську революційну повстанську армію махновців. Махновців вразив. Він подає у відставку з поста командира бригади і звертається до своїх враждебное, а последнее время наступательное приведение власти к повстанчеству ведет к роковой неизбежности, к созданию особого внутреннего фронта, по обе стороны которого будет трудовая масса, верящая в революцию. А потому, кто хочет, может идти со мной, кто хочет, может остаться с красным. Ну, мы решили объединяться с бригадой Атамана Григорьева, который тоже вышел в шаманной армии. Самого Григорьева Махно ненавидів за антисемітизм. Але йому потрібні були бійці, якими командував Таборов. Махно з притаманним йому акторством розіграв цю зустріч, на якій Григорьева було спровоковано і вбито. Люба, Люба, брат, ти жив, нашима Таборов не приходить, це мужик. Я 27 липня 1919 року з міста Синельникова Махно телеграфує більшовикам. Погромщик Григорьев розстрілян ответственними махновцями, батьком Махно Семеном Каретниковым Алексеем Чубенком. Движение махновщины берет целиком на себя перед историей ответственность за этот факт. Після такого Троцький полагіднішав і милостиво запросив Махна пробувати кров за революцію. Треба було брати Полякова, який вже довго не піддавався більшовикам. І, звичайно, на прорив кинули саме махновці. Це було таке, в принципі, неприступна споруда. Тобто там глибочений яр, глибокий вал, потім вода, потім кілька кораблів, потім кількість гармат, кулеметів. Коли в лоб йшли частини, вони просто там є описи, що люди просто падали на дроти, а по дротах, а по цих людях йшли інші люди. І Ленін вимагав від фронту як можна швидше взяти Перекопи, не зважати ні на які жертви. Але ж було мертве море, сива. Про цей брід знали ще запорізькі козаки, вони кажуть, що колись їм користувалися цим.
махновці пішли в авангарді тих загонів, які перебрали через Сиваш. От і вони коли перейшли Сиваш і взяли Литовський півострів і вийшли до Юхоні, то вже обороняти перекоп не було ніякого сенсу. Врангель змушений був дати наказ про те, щоб садити людей на кораблі і відпливати в Константинополь. Штурм перекопа забрав тисячі життів. Більша частина махновської армії загинула у солоних ворогах. Але перемогу було здобуто. Союз стало ясно вже в 20-х числах листопада 1920 року, коли радянські війська під проводом Михайла Фрунзе почали оточення і в районі Гуляйполя, і на Кримському півострові. Прорвавши оцей блокадний фронт, Махно змушений був по повітах степової України рятуватися від більшовиків. Але сили більшовиків були серйозні на те, щоб ліквідувати Махна як військово-політичне явище. Ми думали, що в Україні інші сили, які воювали, то війна поки що закінчилася. Але таких, як Махно, змушували радянську владу тримати фактично на території України 100-тисячну армію каральну, селену. 100 тисяч було багнетів. Тобто війна продовжувалася, але війна на рівні кожного села. Наприкінці своєї бойової діяльності він потерпав не тільки від ударів своїх чисельних супротивників, але і від хвороб, тому що і тиф, і холера, все виснажувало сили. І він хворів, і хворіли його однодумці, він неодноразово хотів навіть накласти руки на себе. Легенда про батька закінчилась. Спустошений, без сил. Він назавжди покидав Україну, їде по землю, що зіспівала його зіхання. 26 серпня відбувся великий бій, останній бій на нашій землі. Він був поранений тяжко. І це куля, яка пройшла в шию, вискочила через праву щоку і таким чином розірвала праву щоку, і з цим шрамом величезним він залишився на все життя. І він перейде Дністер, попадуть вони в Румунію, це вже буде зайняти 70 чоловік. Далі він до Сиїці, коли вже наш план буде переходити польський кордон, це буде 17 чоловік, це будуть найближчі його соратники. У травні 23-го року варшавський прокурор звинуватив Махна у підготовці збройного повстання у Південній Галіції. Заарештували також Галину, його дружину. У тюрмі вона народила дочку Олену. Адвокати спростували безпідставне обвинувачення і пояснили суду, що саме завдяки діям Махна похід будьонівської армії на Польщу не відбувся. Нестора Махна звільнили. Після Польщі були Німеччина і Польща. А там зведені жилецькі знання, пошуки випадкового заробітку. Бо покинув він батьківщину жебраком. І це сталося з людиною, від погляду якої тремтіли не змінніше, від якої залежали життя тисяч людей. Саме тут, у Парижі, він залишає ці рядки. Ж ви, браті мої милі, ніхто сльоз великих мені не витяг. І от стою я. Помирав, там доходив. Це все просто жах. Іноді його
скажем, ми читаємо його записки анархіста, ці читаємо його спогади, читаємо. Це все власна реабілітація. Він хотів себе реабілітувати, він доводив всім, що він послідовно, якби був послідовним революціонером, ніколи не був бандитом. Він вважав, що так має бути перелаштований світ, і це світ правильний. І він готовий був віддати життя за те, щоб ці ідеї перемогли. І, власне, він все життя своє віддав, і це написав, власне, в спогадах, вже іммігрував. І, звичайно, це просто трагічно, бо навіть якщо людина помиляється, а якщо вона помиляється ідейно, то її можна пошкодувати. Лариса Степанівна Вірьовка, відома журналістка, яка написала гарну книгу «Нестор і Галина», вона написала ще гарні вірші, так в одному з віршів є такі рядки. 12 ран у тілі не болять, болить ота, 13-та, що в серці. А 13-та рана – це біль, той біль, який залишив він тут, не залишив свою землю. Тут загинула його ідея побудови вільної козацької держави. Тут залишилося серце, душа навіки. Знаєте, мені важливо було, от він себе дитиною революції відчував. А революція наче б його відкинула. Зараз
хоча не всі розуміють, що найвищою формою спільноти людини, найвищою формою її життя, розвитку, найвищою формою і умовою процвітання людини і нації, і держави, є власне національна ідея, національна спільнота, власне нація, з її мовою, культурою, святинями, героями. Так чи ні? Я сподіваюся, що всі трагічні кліматичні сьогоднішнього дня прояснять голову навіть тим, хто ще до цього часу це не зрозумів. Ну а зараз, шановні друзі, ще раз помолимося, ще раз привітаємо наших героїв. Христос рождається! Дорогі в Христі, ми знову тут. Читаємо Святе Письмо. І там є один такий момент, що Ісус промовляє, що цей рід нічим не можна перемогти. Тільки молитвою і постом. Як ви знаєте, як було заявлено годину назад тут на цьому місці, що зараз адміністрації президента відбувається, надіємося, якісь добрі переговори про вирішення цієї ситуації. Тому у цей час, напевне, найбільше потрібно підтримки, це молитви. Тому зараз закликаємо ми всіх тих, що на Майдані, і тих, що в наших домівках, бо ж вони повірили, ми планують зараз, вони ще більше переживають і за все, що робить, ніж ми тут стоячи. Тому просто і ті, які є в домівках, щоб вони з'єдналися разом з у молитві. Я хочу звернутися до вас своїм таким духовним досвідом. Хочу побачити ситуацію, яка є сьогодні в Україні в надприродній спорі. Задіяна політика, за те, що задіяні ми соціально, як громадяни, це все дуже важливо. Але як священник хочу поділитися з вами таким досвідом, як пограти можна на цю ситуацію в надприродній спосіб. Сьогодні особливо на молитва, ці хвилини, завжди. Чому? Коли священники управляють так завтисми, виганяють дияволи, боляться, то дияволи відкривають деякі мушені, змушені сказати. Потім вона 10 років тому назад довідалися священники завтисти, що в Україні є три кути диявольські. Це Івано-Франківськ, Одеса і Київ. Це три вершини, де спеціально центри впливу злого духа. І тут розвинути дуже відварство і все таке. Будьте певні, що сьогодні ці сили відправляють свій культ, щоб зло набрало сили. Але молитва є сильнішою. Коли в Одесі я отримав можливість відкриття парохії, то довідався, що на території моєї парохії є такі парохії, називаються Паверма. Там ціна. Вони розправляли наркоту. Їх ніхто не дочитав. Ні СБУ, прокуратура, ні міліція. Вони мали владу. Людей нищили. І тому, що вони помували. Я думаю, як же тут апостолувати? Важко. Бо це боротьба з дияволами. Але коли ми прочитали ці екзорцизми, цілу добу, одні вночі, в час, чи в 2, 3, 24 години молилися. І сталося дивне.
заїхала невідома група одягнена в камуфляжній формі, в масках. Заїхали на той регіон Палермо, перебили цих циган і сказали, що вашої ноги тут не було. Барону приказали, негайно, щоб ви пішли. Вони вийшли всі, віддали свої ноги продавати ріелторським фірмам. За півціни цього здавалися. Не було. Люди, які боялися купляти ці долівки, бо після циган знаєте, як може бути. Але як Бог діє, як Бог сильний, як ми повинні, як християни, дивитися на це. Тому я хочу сказати, що сьогодні нам бракує молитов і свідомої молити не тільки священників, а громадян. І тут була пропозиція, що і ті, хто сьогодні зараз дивиться на телебачення, інтернеті. І ми всі тут присутні. Давайте підтримаємо ці перемовини, але призовемо сили на песні. І я молитва до святого Архангела Михаїла. Я буду повторювати, але і всі говорити не повторювати. Всі тут і по всій Україні. Будь ласка, всі. Я буду говорити, а ви повторюєте. Будемо молитися, призиваючи сили небесні. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віки. Слава Небожа, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди все і все наповняє, скарби дібри життя подателю, прийди і вселися в нас. І очисти нам з усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому. Нині повсі часи на віки вітивані. Пресвятая Троїця, помилуй нас, Господи, очисти віки наші, владико прости беззаконій наш, святий зрянце, ісцели немощі наш, іменем Твоєї ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. І нині повсі часи на віки вітивані. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Але визволи нас від лукавого. Але визволи нас від лукавого. Бог Твоє царство і сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас. Віки, віки.